Майже 1500 порушників виявили працівники патрульної поліції у період з 4 по 9 січня 2022 року. Загалом сталося 168 аварій. Крім того, менше ніж за тиждень інспектори виїжджали на 58 бійок та припинили 152 конфлікти. Разом з тим правоохоронці притягнули до відповідальності 63 людини за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські нагадують, минулого року зросли штрафи за керування авто на підпитку. Перший раз доведеться сплатити 17 тисяч гривень та попрощатися з правами на один рік. За повторне порушення протягом року передбачено покарання розміром в 34 тисячі гривень і позбавлення прав вже на 3 роки. Якщо ж водій сяде за кермо п'яним втретє, то за це потрібно викласти 51 тисячу гривень, а також позбавлення прав на 10 років.